дослідами на політичні та навколополітичні теми. Ми стали мудрішими та ближчими. Якось так. Боляче, що дуже багато жертв на шляху до цього. Кожне життя кожного з наших бійців ціне. Незалежно від віку, професії, сімейного стану та всього іншого. Цінуємо кожного з вас, молимось за вас і дуже хочемо, щоб як можна скоріше був мир. Дякую від себе і від багатьох прекрасних людей, які оточують нас з вами. Багато з них намагаються щось зробити, щоб ви знали, що про вас тут дбають та пам'ятають. Хтось дає кров, хтось відправляє продукти чи гроші. Це все дуже мало в порівнянні з вашою присутністю у тих небезпечних для життя та здоров'я місцях. Але сподіваюся, ви відчуваєте, що ми з вами. З любов'ю та надією на краще, Оксана.